кошти на фінансування ремонту доріг, даних доріг, а саме Борзаш і Одоркімович. Поставити весь порядок денний у пакеті і проголосувати. Це буде від питання номер 2 і всі пункти другого питання і до питання номер 7 включно. Я чому це хочу сказати? Це голосування буде індикатором визначення чесності кожного з нас. І ті депутати, які не будуть голосувати, буде зразу видно, за які пропозиції вони голосують і які вони не голосують. Пригадуємо, думаю, всі першу сесію нашу, і там наше звернення відносно харчування. Якщо пригадуєте, думаю, що пригадуєте, і кожен із нас присутній, наше звернення звучало так, що ми просили вирішити питання, скликати позачергову сесію і 100% профінансувати. Я можу теж зараз акцентувати і говорити гарні пафосні слова за дітей. Всі ми їх любимо. Я думаю, що кожен хоче, щоб дитина харчувалася, тому що життя пішло, на жаль, не в кращу сторону, не в кращу, а в негативну сторону. Сім'ї стали біднішими, а не багатшими. Є пропозиція 100% харчування хочемо, так як наше звернення було, розглянути окремо це питання, а потім можна говорити за... Тобто ваша пропозиція, що саме окремо? Харчування дітей. Ставлю на голосування пропозицію Свища Юрія Юрійовича про те, що пакетом розглянути наступні питання порядку денного. А з другого по сьомий включно. Отже, перше. Отже, два. Про затвердження районних програм. 2.1. Про програму в організації харчування дітей загальноосвітніх навчальних закладів Виноградівського району на 16-й рік. 2.2. Про програму розвитку архівної справи. 2.3. Про програму профілактики злочинності. За пропозицію голосування пакетом всіх питань. Ні, не вигукуйте з місця. Я не вигукую, я прошу. Вибирайте слова. Я проти. Проти. 20 за, 15 проти. Рішення прийнято позитивно. Отже, ставлю на голосування пакетом, зачитані мною, питання порядку денного шляхом поіменного голосування. Віталій Володимирович, я прошу слово. Бобинич Петро Петрович. Так, ви мені не дали слово, я правник народного депутата мала у сьогодні виступити. Дякую, гарно. Ви мені не дали сьогодні слово. Бобинич Петро Петрович. Проти. Бобинич Юрій Йосифович. Так. Бобинич Юрій Йосифович. Так. Ган Степан Болтазарович. Не голосував. Не голосував. Хто не голосував, включає. Гвоздьов Володимир Карпович. Проти. Гевиш Микола Карпович. Городі Альберт. Гусь Іван Іванович. Добро шукаємо Володимира. Полиш Йосифович. За проголосували 20 чоловік, не голосували або відсутні 10, проти проголосував 5 чоловік. Отже, рішення прийнято. Значить, 4 тижні шли з обміри кров. Тобто, спочатку вже було поставлення, вони спочатку розбирали там поставлення суда, далі вони назначили перевірку, перевірка йшла. Ми ходили, обміряли все здання, кожну кімнату, всі вікна, двері, плитку, все на світі. Получили акт КРУ, но теперь выясняется, что КРУ работает по советским стандартам, и они определяют только наличие. Ну, понимаете, вот в Советском Союзе была плитка, не было испанской плитки или итальянской плитки, была советская плитка, стоила одинаково. И они смотрели, украли эту плитку или не украли эту плитку. Есть 100 метров плитки в наличии или нет. Есть окна,
Это сейчас есть профили, стоимость различается, там, может быть, в 5 раз стоимость профиля окна или двери. КРУ сейчас это, оно, есть окно, хорошо. То, что окно куплено дешевле или плитка куплена другая, они этим не занимаются. Поэтому я сейчас буду настаивать на том, чтобы приехал замерщик лицензированной судебной системой для того, чтобы он оценил реальную стоимость объекта. Потому что, что касается количества, нет системы, ну, такого яркого, нет системы кондиционирования. Питание я ставлю не таке. Да. Тому що я ставлю питання, чи порушено відповідно кримінальне провадження. Обязательно, конечно. Якщо порушено кримінальне провадження, то це, що ви говорите, можна провести шляхом проведення будівельної експертизи. Обязательно, конечно. Да, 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 да. У зв'язку з тим, що сьогодні в порядку денному сесії обласної ради є виділення 6 мільйонів на добудову хосписа, тобто ми зараз у відповідність приводимо до реальних цін, до нинішніх цін, проєктно-кошторисну документацію існуючу і продовжуємо завершення будівництва хосписа. Розпорядником коштів по цій програмі буде не агенція місцевого розвитку, а відділ охорони здоров'я райдержадміністрації. Вони і були замовниками ПКД. Ще раз, Гейсо Гейсо. Муска Наталія Миколаївна.